Вітаю! Програма «На висоті» продовжує ефір телеканалу «Еверест». До нашої студії ми запрошуємо відомих та впливових і запитуємо не лише про шлях до успіху, а й про особисте. Наш сьогоднішній гість народився 19 жовтня 1967 року у Вінниці, але тривалий час проживав у Хмільнику. Закінчив фізмат Вінницького пединституту. Після другого курсу став солдатом обмеженого контингенту радянських військ у Німеччині. Після демобілізації вже на третьому курсі вузу викладав профіль дисципліни у 17-й школі, а після вчителював у 29-й. В 93-му став врачем, організував Вінницьку лігу КВК та очолив молодіжне управління при міськраді. За три роки, в 96-му, став керівником тоді ще будинку культури «Зоря» і залишається незмінним директором нинішнього палацу мистецтв. Наш гість – Євген Майданник. Пане Євгене, вітаю вас. Здравствуйте. Я щойно озвучила, що за освітою ви математик, але вся Вінниця в першу чергу знає вас як людину творчу. Я сподіваюся, що хтось пам'ятає мене як математика, як вчителя математики. Ну все ж таки, до чого більше от лежить душа? Ні, ну взагалі, коли я задумався над професією майбутньою, це десь в класі 9-му це вже прийшло, я вибирав, де отримати таку освіту, щоб можна було б займатися улюбленою справою. Я на той час в школі, я був і в танцювальному колективі, і в духовому оркестрі, і театральна студія, ось, і спортивна школа. Ось тому мені хотілося бути десь поруч зі сценою, і тому я вирішив, що краще за все це бути вчителем. Як моя мама, так. Да. А чому все ж таки фізмат? А, наприклад, не, можливо, я вибирав, в мене було дві дисципліни, англійська мова чи фізмат. Ну, я, в принципі, люблю точні науки. У мене завжди в школі все було гаразд з математикою. Це було, мені було менш проблематично вивчити математику, ніж, допустимо, історію от, чи літературу. Ну, я розумію, що по точним дисциплінам були гарні оцінки, а все ж таки по гуманітарним, та сама історія, література? Да, ні, в общем-то. Я закінчив школу, у мене атестат все п'ятерки, я, правда, закінчив без золотої медалі, тому що у мене в 9 класі по фізиці була четверка за год. Зрозуміло. А потім фізика стала все ж таки улюбленим предметом? Розкажи. Фізика не стала улюбленим предметом. На жаль, на той час не було окремої дисципліни як математика. Я любив математику. Тобто була математика разом з фізикою. Тому я опановував фізику по другому разу ще 5 років, на жаль, для мене. Вивчення точних дисциплін все ж таки допомагає у сьогоднішній творчій роботі? Ну, по-перше, моя робота як директора не завжди творча, і в більшості своїй вона не творча, тому що багато господарських завдань лежить на мені як на директорі. Але я думаю, що да, допомагає. У нас взагалі факультет був такий бойовий в плані організації якихось заходів. Ось це якраз той момент, коли фізики, лірики, це якраз було от профізмат. Саме профізмат. І це не тільки я і мої товариші, але це було і до мене, там, якщо там згадувати, то Юрій Пасіхов, який закінчив, став почесним громадянином Вінниці. І він тоді і танцював в вокальній студії, там, і так далі, і так далі. Тобто це були добрі традиції фізмату. Ви встигли повчителювати, у вас є досвід. 4 роки, да. Так. Взагалі це подобалося цим займатися? Ну, якщо тобі не подобається бути вчителем, краще не працювати, тому що від тебе багато що залежить. На твоєму прикладі навчаються діти, навчаєш ти їх чи ні, але вони все одно дивляться на тебе, і тому треба, щоб подобалось. Ніколи звісно, подобалось. Ніколи не сумуєте за тими часами? Ну, інколи буває. Можливо, тому що це було просто на 20 років раніше. Роки, да. Але так, коли мені запропонували вже після
в 93-му році очолити, перейти в міськвиконком і очолити відділ у справах молоді, який саме створювався вперше в міськвиконкомі в 93-му році, то я з своїм товаришем, до речі, з вчителем з 29-ї школи, ми з товаришами і перейшли. Ніколи не планували повернутися, можливо, ще до цієї праці? Ніколи не говори ніколи. Тобто все можливо в цьому житті. Особливо, знаєте, напевно, школа – це той момент, коли ти от пройшло там, ну скільки, ну 15, ні, я вже не викладаю, вже 20 років. І, а ну, було ну, десь місяць назад, коли до тебе підходить дядько, каже, здрасті, ви пам'ятаєте, ви мене вчили. Я так, ну, спасіба, що пам'ятаєш. Ось, от за ці моменти, тобто в нашій роботі такого, напевне, не буде, а в школі це, в принципі, зазвичай. У вас є досвід армійської, так. Армійської такої солдатського життя. А все ж таки, взагалі, до армії пішли тоді за власним бажанням? Чи просто призов? Ну, по-перше, просто призов. По-друге, ну, якось в ті часи так... Ну, було не дуже правильно не йти в армію. Так? Ось, ну, у всякому разі, серед тих, з ким я спілкувався. Да? Тому ми, на жаль, попало так, що за тодішніми правилами стукнуло 18-й, повинен був піти. Тобто до мене і після мене в армію вже йшли, давали закінчити інститут. А нам, ось після другого курсу я пішов в армію і через 2 роки повернувся на 3-й курс, що, в принципі, було досить важко, тому що за 2 роки, звісно, ти практично все забуваєш. Ну, якщо чесно, дізнайтеся, йшли в армію, були якісь патріотичні відчуття, що йде ти? Звісно, ну, ну ми ж так були виховані в ті роки, тобто це дійсно от почетний долг і обов'язаність кожного совєтського чоловіка відслужити в армії. От, єдине, що коли сиділи на пересилці в Казатіні і нас ніяк не могли відправити, от коли другий тиждень ти сидиш і нічого не робиш, от тоді вже хотілося, там, я не знаю, що робити, тікати з армії. Або як мінімум танцювати. Ну так. Да. До речі, танцювали все ж таки в армії, співали. Я знаю, що все ж таки вам вдавалося відкусити від таких важких солдатських буднів. Да, ви розумієте, я не знаю, чи це можна назвати відкосити, тому що свою справу, яка тобі положена по розкладу, ти мав зробити. І плюс до цього ми створили дійсно і духовий оркестр. Це якраз ми з товаришем створювали, бо побачили інструменти, і замполіт прочитав наші особові справи, знайшло 6 чоловік. Які і зробили оркестр. У нас був невеличкий оркестр, і ми зробили танцювальну студію. От, невеличку, танцювали. Да. Ну, деколи косили, да. Коли в неділю замполіт за якісь прігрішення всіх відправляв там на крос, там на 6 кілометрів, то ми стояли на фініші і грали. От, це було, так. Да. Ну, зато, коли інші відпочивали, ми репетирували. Скажіть, а от ви схильні до суїциду? Ой. Я чому питаю? Тому що у 96-му році ви погодилися очолити бюджет організацію, будинок культури «Зоря». І це в той час, коли, власне, в країні бюджету толком не було. Але все ж таки ви погодились на цю посаду, і ну, це дійсно схоже на самогубство. Та ні, це похоже на, мабуть, знаєш, знаєте, на какой-то ідеалізм. Потому что, ну, всегда хотілося иметь своє оповіщення. Ми, когда ще були в отделі молодежи, ми пытались вибить какое-то здание под какой-то дворец молодежи. Вот. Ну, были действительно тяжелые времена. И когда в 96-м году мне предложили возглавить дворец искусств, я с удовольствием пошел. Правда, мне запретили появляться до моего назначения. Я узнал о том, что я буду директором где-то в начале лета, а назначили меня в середине сентября. Ввиду того, что мне объяснили, что пока идут разборки с заводом, потому что это здание принадлежало 45-му, да, экспериментальному механическому заводу, пока идут вот эти вот все разборки, что там некоторые не хотели отдавать помещение, а город должен был, согласно приказу министерства, забрать помещение, там не появляться.
И только тогда, когда 19 сентября вот меня представляли коллективу, а потом я пошел посмотреть здание, я понял, вот почему, собственно говоря, меня туда не пускали. Вот, потому что до этого я ходил гордый, как же ж, молодого назначили директором, я же, наверное, там прошел там комиссию, там и кучу людей обошел на повороте. Оказывается, я, в общем-то, был один. Вот, потому что, когда я пришел и посмотрел, когда практически не было крыши, вот, и текло там с первого по третий этаж, с третьего по первый. Ну, на сегодняшний день мотивация в работе для вас що є? Це гроші? Ну, мотив сделать еще что-то лучше, что-то еще новое приобрести. Потому что аппетит приходит во время еды. Знаете, у меня где-то в году 2000-м, 4 года прошло, уже появились мысли, что надо отсюда бежать, потому как дальше никакого развития уже, в общем-то, и не было. Поскольку следующий этап развития требовал финансирования. Да, никакого не было. Да, которого практически не было, да. То есть у нас была какая-то минимальная аппаратура, но очень минимальная. И все, что могли мы придумать, мы уже сделали на тот момент. Все остальное уже требовало дополнительного финансирования, технического оснащения и все. И я бы, наверное, ушел бы в том 2000 году, если бы мне не помогли. Просто новая команда, пришедшая в 2000 году, вдруг решила там избавляться от старых людей. Причем некоторые сотрудники, я ни в коем мере, я благодарен Владимиру Константиновичу Ваховскому, который вот... Я не знаю, кто ему наговорил чего про меня, но вот он меня хотел, его люди хотели меня снять, те, кто работал. И когда ты пишешь заявление, и все, я говорю, нет. Они говорят, мы выгоним. Я говорю, попробуйте. И вот, вот если бы этого не было, я бы ушел. Если бы они подождали еще месяц, я был готов уйти. Я благодарен Владимиру Константиновичу, удивительный человек, который вот спустя год мы помирились, он пришел на мероприятие, он посмотрел, что мы делаем, и он собрал начальников управлений многих и при всех извинился передо мной. Вот, то есть я был ошарашен этим поступком, он сказал, что он просто ему дали неверную информацию, он рад, что я и мой коллектив работаем в дворце. Але знову ж таки, ви хотіли піти, да? І вас хотіли зняти. Тобто вам давали якби зелене світло піти спокійно. Це був як протест? Со мною не можна, да. Тобто, якби мене визвали і сказали, ти розумієш, прийшла нова команда, вот, ну, таке діло. Треба вот, піти, да? Да, вот ми тебе постараємося щось знайти. Тобто, якщо по-чоловічески, то я би наверняка ушел. Тем более ушла тогда начальник управления культуры вот таким образом, Людмила Георгиевна Васильева. Я бы с ней ушел. Но что-то у меня вот с детства вот какой-то такой немножко бунтарский дух. Хотя я всегда себя держал в рамках, и мне везло в жизни, что вот мои бунты были в тот момент, когда их могли слушать и соглашаться на требования. То есть это действительно везло, просто везло в жизни. Наскільки мені відомо, у свій час вся ваша родина, ваші батьки, ваш брат виїхали до Ізраїлю. Да. Ви залишилися в Україні. Чому? Адже я не думаю, що причина в тому, що ви не могли виїхати. Ні, звісно. Ну, я не бачив себе в Ізраїлі. Мені приємно знаходитися в цьому місті. Мені подобались ті люди, з якими я спілкувався і спілкуюся до сих пор. Мені подобалась моя робота і та обстановка. Тобто я себе просто не бачив. А може бути, це була трусость переміни міст, кардинальна абсолютно, коли треба починати все з нуля. Може бути і таке, я не виключаю цей варіант. Але в будь-якому випадку я благодарен судьбі, тому що люди, з якими ми почали спілкуватися, будучи там, когда я приехал сюда и поступил в институт после Хмельника, после школы. Вот. И со многими мы до сих пор общаемся и дружим. А ну, взагалі не плануєте? Зараз доволі поширена практика, коли люди все ж таки виїжджають за кордон, з України. Я виїжджаю періодично раз в год на 3 тижні. Вот. Это мне достаточно. Я вижу маму и брата, я вижу своих друзей в Израиле. Мне вполне хватает этого. Но залишати назавжди Україну не збираєтесь? Ні, абсолютно. Як вважаєте, це патріотизм? Та ні, мабуть. Ну, риба іще, де глибше, чоловік, де краще, мені тут краще.
Поэтому я не буду бить себя в грудь и кричать «я патриот Украины». Все равно никто не поверит, наверное. Вот. Но мне здесь нравится. Ну, ваша родина виїхала за кордон, але ви свою власну родину ще не створили. Вас взагалі вважають найзатятішим холостяком міста Вінниці. Чому? Адже як організатор конкурсу «Міс Вінниці», мені здається, дуже просто і легко знайти дружину. Чи саме тому, що ви організатор цього конкурсу і важко знайти єдину неповторну? Ні, ну, во-первых, да, если ты заниматься конкурсами красоты только для того, чтобы с кем-то познакомиться, ну, наверное, это не совсем мужское занятие. Вот, конкурсы, в общем-то, я начал заниматься по приказу конкурсами, вот, потом начал только получать удовольствие именно от процесса. Ну, нельзя путать личное з государственним. Вот, поэтому. Чому? Неже впродовж всіх цих років не сподобалася жодна з учасниць, жодна з конкурсантів? Ну, нравились как люди. Вот. Ну, на самом деле, ну, очень тяжело работать. Еще первое время как-то какие-то там нахлестывало что-то. Но ты сам должен понимать и сам себя убеждать в том, что все следующие действия будут неправильны в этом отношении. Если ты хочешь продолжать так же работать. То есть, если ты собрался один раз сделать, найти там что-то себе приключение, то ради Бога. Ну. Ні, ну чому? Ну, можна, наприклад, по завершенню, там, стала вона переможницею, ні, але продовжувати, можливо, якісь стосунки. Ну, шукати дружину, робити сім'ю, адже все ж таки... Ну, как-то не вийшло поки, скажімо так. А, знаєте, ну, з конкурсами це ніяк не зв'язано. Тобто, конкурси – це робота. Ну, а скажімо, поза роботою? Були спроби знайти собі другу половинку? Ну, були. Ну, видно... Нема тієї єдиної неповторної. Ну, наверное, легче всего валить на женщин. Да. Спробуйте! Хотя, нет, ну вот, и повторять, что вот, наверное, нет вот мне вот того человека. Ну, наверное, ну и не наверное, а точно, что в первую очередь виноват ты сам. Вот, и поэтому, ну, пока, видно, не дозрел я. Вот, может быть и такое. Ну, скажем, ідеал вашої жінки, ідеал вашої дружини. Ой, елки. Да нет, я вот точно вот не мечтал о чем-то вот, досконалом. Абсолютно точном, да, потому что ну, никогда не знаешь. Мне говорят, что это из-за гороскопа, но у меня достаточно изменчивое отношение всегда. И настроение меняется достаточно часто, пытаюсь на людях не показывать. Но мне, то есть, хотя я достаточно компанейский человек, и компании в основном организовываю я там, или организацию там, каких-то мероприятий, выездов там, наших дружеских. Ну, я могу просто внезапно плюнуть на все, поехать срочно пораньше домой, закрыться, взять книгу, включить телевизор. Хочется побыть одним. Ну, всяко бывает. Ну, бажаємо лише знайти дійсно ту єдину неповторну і створити все ж таки сім'ю. Але от якщо трошечки повернутися до конкурсів краси, да, от дізнайтеся, були, можливо, якісь конкурсантки, які ну, хотіли отримати, можливо, певні привілеї на відбіркових турах, чи певні привілеї, скажімо, вже безпосередньо на самому конкурсі, і тим самим намагаючись, ну, можливо, позалицятися до вас. Це ж організатор, ви маєте вплив? Я вважаю, що заігрування, ну, в общем-то, це нормальний процес. Вообще это должно быть в женской натуре, да, то есть главное... Але можна загравати просто загравати, да, да. А можна загравати з метою, скажімо, стати міс Вінниці? Ну, во-первых, я пытался сразу объяснить, для того, чтобы быть честным, что я никакого отношения к результату не имею. Вот. Единственное, что я всегда говорю, что я могу ухудшить результат. Ну, то есть, ну, я могу прийти в жюри и сказать: ребят, вы себя сейчас будете обсуждать, но имейте мое мнение. Да? Вот этот человек мне мешал, этот человек пропускал. Это. То есть я могу ухудшить. Но улучшать я не могу и не буду. Вот. Поэтому они четко знают, что я на жюри не влияю. И поэтому... Може бути, із-за цього так все було достатньо пристойненько. А от скажімо, як ви вважаєте, вам властиві такі риси характеру, як нарцисизм? Я думаю, що где-то в кожному чоловіку це щось заложено. І, мабуть, нормально, ну, якщо воно в нормальних пропорціях, нормально хотіти казатися лучше.
чем ты есть на самом деле. Вот. Мне кажется, что это естественно для всех людей, потому что если ты не хочешь быть лучше, значит, ты не будешь. Просто, да? То есть можно позиционировать. Я такой, как я есть, любите меня таким, вот я вам буду хамить, а вы меня любите, потому что вот я решил быть честным с вами. Ну, наверное, это не совсем честно, да? Поэтому, наверное, что-то от нарциссизма все-таки есть. А от вы жадина людина? Смотря, о чем мы будем говорить. В яких ситуаціях, да? Ну, наприклад. Да, да. Наприклад. Для себя чуть, ну, то есть думаю, стоит, не стоит. Вот. Вообще думаю, что не очень. А для когось? Для кого-то... Можливо, навіть для дівчинка сподобалося? Нет, я жадный в том плане, что вот, ну, если в отношениях с женщинами, то, в общем-то, достаточно ревнив. Если это можно назвать жадностью, что, в общем-то, где-то как-то схоже, то, в общем-то, є трошки, зрозуміло. Имеет место быть, да. Знаете, кажуть, шлях до серця чоловіка лежить через його шлунок. Люблю. Вас така сама дорога, да? Той самий шлях? Нет, ну, этим точно не возьмешь. Ну, потому что за многие годы, во-первых, и я чего-то там могу приготовить, ну, в крайнем случае, можно пойти в ресторан. Да, тем более, что я особо не избалован, и вот мне как в детстве нравились вот просто макароны для меня еда. Просто картошка — это может быть еда. Просто гречневая каша — это тоже еда, это не гарниры для меня. Вот как-то вот так с детства завелось, и я с удовольствием это все продолжаю. Вот. Еще говорить про відпочинок, улюблений формат відпочинку. Активний, пасивний, можливо, спорт. Главное в хорошей компании. А то як? Ну, ми частенько з друзями, ми раз в год їздимо в Крим, у нашого товариша там, он організує винні бали, приглашає нас, і ми от на недельку, на 5 днів ми виїжджаємо в Крим хорошої компанії, або просто поїдемо в Дніпропетровськ хорошої компанії, або просто на сутки куди-то уїдемо. За город. Но обязательно на сутки, чтобы это было не 2-3 часа, когда вот, время и надо вот, в семью, а чтобы все были, знали, что мы там с ночевкой совсем. То есть главное хорошая компания. А от ви теж дуже багато вже говорите про гарну компанію, про колектив, в якому ви працюєте. А от у вас багато друзів, справжніх друзів? Мне кажется, или я льщу себе, или мне повезло, у меня очень много хороших друзей. Я считаю, что да, то есть, потому что были разные моменты в жизни, и они всегда находились рядом. В основном те, они были проверки, то есть кто-то отошел, естественно, но, в общем-то, мы собираемся, у нас компания, но, во всяком случае, там, на мой день рождения, когда я собираю всех своих, у нас практически она неизменна уже там, лет 20. Ну, скільки це чоловік? Це велика компанія? Ой. Ну, приблизно. Ну, чоловік 20 мужчин. Ну, некоторые жены тоже стали друзьями, их жены. И цих людей ви називаєте справжніми друзями, так? Ну, да. Хотілося б вірити в це. Якщо вам вдалося спіймати золоту рибку, і замість традиційних трьох бажань вона могла виконати лише одне, що б ви попросили? Та ні, ви знаєте, я і по магазинам не люблю ходити, коли є вибір. Да? Тобто я в ужасі. Тобто, якщо мені треба якась річ, я прихожу, от, увидел, взял. Если я с первого взгляда не увидел, я ушел. Ну, точно так же и с желаниями. Ну, очень много всего хочется на самом-то деле. Вот. Поэтому на чем-то останавливаться. Ну, хочется еще больше там чего-то там технически для работы, потому что в основном это моя жизнь. Вот. Хочется там домик, а не квартиру. Вот. Я думаю, что мы без золотой рыбки. Вот. Ні, на самом деле не так много хочеться. Якщо продовжуємо мріяти, да, машина часу. У вас є можливість відправитись в як певну епоху. Куди б ви відправилися? Ви знаєте, як не странно, я говорив уже, що мені повезло в житті. И в первую очередь, наверное, и многое в воспитании моем зависело, что Советский Союз и та система, вот лично для меня, были очень хорошими. Ну, я попал в те обстоятельства.
И у нас был замечательный обком комсомола областной, и он создал замечательный лагерь комсомольского актива, был «Лесная поляна», куда это один раз в год, на один месяц съезжались активисты, то есть старшеклассники, 9-10 класс, активисты комсомольские. На это была учеба-отдых, но там были подобраны гениальные вожатые, которые многому... А я в связи с тем, что я был в духовом оркестре в школе, мы ездили обслуживать, я туда попал буквально после 5 класса. Там мы ездили как, сначала как обслуживающий персонал, потом я уже работал в этом лагере уже после первого курса. Вот. И этот лагерь очень многому научил, очень много друзей именно с тех времен. И ну, это были просто замечательные времена. Я говорю, по тем временам, я вспоминаю, мы приезжаем в лагерь, он еще пустой, мы заехали на сутки раньше, и по всем громкоговорителям, 82-й год, играет группа «Чингисхан», запрещенная в стране. Вот такой интересный лагерь комсомольского актива был. И хочется повернуться саме от в той час. На время. Да, давайте, это как в анекдоте, не надо путать экскурсию с эмиграцией. Я с удовольствием там езжу к своим друзьям и к родителям в Израиль, к друзьям там и в Канаду я, там я ездил. Вот, и еще куда-то. Но вот, вот на какое-то время. Сгадати. Вот, да, вот на какое-то время хочется попасть вот в ту компанию. Хотя замечательная атмосфера у меня была и в школе, мне повезло, и в институте. Как мы со школы мы отмечаем практически, ну, все юбилеи железно мы собираемся в Хмельнике. Хотя вот что плохо для маленького города, все, практически все разъехались. У меня осталось 2-3 одноклассника в Хмельнике, остальные все поразъезжались по городам, по странам. Да, но мы обязательно на юбилеи собираемся. Вот уже 25 прошло, мы собирались в большой компании. Вот, то есть в этом повезло в жизни. Мне повезло в институте, была очень классная компания и замечательный преподаватель. Вот. Поэтому даже вот тяжело сказать. Вот я сказал про лагерь комсомольского актива, но просто это, наверное, просто хотелось вернуться в детство. Угу. Да, вот. Хотя вот і школа моя, тобто, родная, маючи третя машину школа, часу трошки подорожували. Ну, было бы замечательно. А вы взагалі по натуре, вы фаталист? Та идеология внесла свой отпечаток, и я там и не верил, и, наверное, не верю в Бога, угу. Но я верю во что-то высшее, которое, а, может что-то подарить, б, может наказать некоторых людей, которые, ну, достойны наказания, но пока им пока хорошо. Да? То есть я верю, что что-то есть. Угу. И когда я думаю о наказаниях, я в том числе это применяю к себе. Да? То есть старайся сделать так, чтобы потом не за что тебя было наказывать. Не всегда это получается, но хотя бы в глобальном масштабе, в большом масштабе я пытаюсь держать себя в рамках. Я вам дякую за спілкування, дякую за ваш час. І на сам кінець я хочу попросити вас невеличкі побажання, а побажання глядачам телеканалу «Еверест». Ой, навіть не знаю, що пожелати. Наверно, знаєте, фразу із анекдота перефразирую. Наверно, я хотів би пожелати вам завжди іскренне улыбаться. Потому что если вы будете улыбаться искренне, это будет значить, что у вас лично со здоровьем все нормально, что в вашей семье все нормально, что с друзьями все хорошо. То есть вам просто не из-за чего хмуриться. Поэтому улыбайтесь искренне, будьте довольны жизнью.